У Кропивницькому відбулась церемонія нагородження переможців обласного туру 28-го всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2023». Більше півсотні вчителів Кіровоградщини змагались у 4 номінаціях – «Захист України», «Основи здоров'я», «Початкова освіта» та «Фізична культура». Переможцями стали 12 педагогів, які отримали грошові премії. Переможці першого обласного туру приймуть участь у другому на загальнодержавному рівні. 23 роки я до нього готувався. Я колись дуже в молодому віці брав участь, але я так не дуже. Це неочікувано, я не чекав, що я буду переможцем, я все ж таки бачив себе трошечки так на другому, третьому місці. Ну, це цікаво, це якісь, ну, це нове. Я не відчував таких емоцій, мені важко, немає з чим порівняти.